Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зібрались, щоб ознайомитись з програмами, які у нас стартують з першого дня першого періоду 2024 року. Я рада вас всіх привітати з Різдвом та новорічними святами. Нехай Новий рік принесе кожному з нас нові мрії і нові досягнення, нові враження і нових бізнес-партнерів. Миру та безмежних можливостей в партнерстві з компанією Джерелія. Отже, програми. І почнемо ми з вами із наших новачків. У 2024 році для наших новачків будуть діяти нові стартові програми. І так, перша програма – це програма для VIP-клієнтів, яка називається «Клієнтська вигода». Звертаю вашу увагу, що всі наші VIP-клієнти, які брали участь в програмі «Найкраще для своїх», мають можливість забрати свої подарунки ще в 17-му періоді 2023 року або в першому періоді 2024 року. Так, переходимо до умов. Стартова програма для нових VIP-клієнтів – програма «Клієнтська вигода». Період приєднання до програми з першого періоду 2024 року до 17-го періоду 2024 року. Період дії програми з першого періоду 2024 року до 3-го періоду 2025 року. Умови програми. Знижка консультанта до 26% залишається для всіх VIP-клієнтів. 5% кешбеку залишається для всіх VIP-клієнтів. Welcome-бонус. Наші нові VIP-клієнти при реєстрації відразу отримують нарахований бонус, який складається з двох пробників на вибір компанії та каталог Джерелія. Цей бонус вони зможуть забрати вже в першому своєму замовленні. Далі, з першого по четвертий періоди співпраці з компанією, наші VIP-клієнти розміщують і оплачують замовлення за період на суму від 15 бонусних балів, тобто особистий обсяг за період має скласти не менше 15 бонусних балів. Зробивши в першому періоді співпраці, тобто в періоді, коли оплачене найперше замовлення клієнта, 15 бонусних балів накопичувально за період, тобто не обов'язково одним замовленням. Клієнт отримує у наступному періоді разом із своїм замовленням подарунок гель для душу, грейпфрут та червоний апельсин. У другому періоді співпраці, виконуючи свій особистий обсяг за період від 15 бонусних балів, VIP-клієнт отримує подарунок універсальний зволожуючий гель, який він забирає в наступному періоді з будь-яким замовленням. Третій період співпраці, виконуючи свій особистий обсяг за період від 15 бонусних балів, VIP-клієнт отримує подарунок – відновлюючий бустер, який він може забрати в наступному періоді з будь-яким замовленням. І четвертий період співпраці, виконуючи все ті ж самі умови, а саме особистий обсяг від 15 бонусних балів, клієнт в наступному періоді забирає свій подарунок «Екстра Клінер». Звертаю увагу, що подарунки можуть періодично змінюватись, про що, звісно, ми повідомимо. Також звертаю вашу увагу, що всі кроки в програмі є послідовними для виконання. Тобто, невиконання одного з кроків означає припинення участі у програмі. Тож, ось такі подарунки маємо для наших нових клієнтів. А також, звісно, кешбек 5% від кожного замовлення як для нових VIP-клієнтів, так і для існуючих VIP-клієнтів. Таким чином, наші VIP-клієнти мають можливість познайомитись з продуктами різних категорій, оцінити якість кожного продукту, знайомитись з акціями періоду і продовжувати бути активними кожного періоду. Стартова програма для нових консультантів – «Лідерський старт». Це програма саме для тих нових консультантів, які розпочинають свою співпрацю з компаніями з першого періоду 2024 року. Всі нові консультанти, які реєструвались і активувались до 17-го періоду включно, продовжують іти по програмі «Реальні гроші». І так, період приєднання до програми «Лідерський старт» з першого періоду 2024 року до 17-го періоду 2024 року. Період дії програми з першого періоду 2024 року по третій період 2025 року. Умови даної програми.
При реєстрації наш консультант має відразу знижку на замовлення від 10 до 26%. Крім того, наш консультант має welcome бонус – це два пробники на вибір компанії, плюс, зверніть увагу, бізнес-каталог. Наш новий консультант відразу отримує бізнес-каталог, де зможе познайомитись з маркетинг-планом та додатковими можливостями. А це і премії за статуси, автобонус, партнерська програма. І вам, як наставникам, буде простіше планувати з новим консультантом план його розвитку по сходинках маркетинг-плану. А далі наші новий консультант на протязі перших 4 періодів співпраці виконує умови кожного кроку і вже наступному періоді після виконаних умов забирає подарунок. Пропоную далі розглянути умови кожного кроку. Їх буде 4. Отже, умови першого періоду співпраці. Перший період співпраці – це коли новий консультант оплатив своє перше замовлення і має за період не менше 20 бонусних балів особистого обсягу накопичувально за період. Тоді в наступному періоді він забирає подарунок – шампунь для волосся Омега. Другий період. У другому періоді, якщо новий консультант розмістить і оплатить замовлення від 20 бонусних балів, в наступному періоді він забирає свій подарунок – і це туалетна вода для жінок Роксолана. Або ж, якщо новий консультант виконає свій особистий обсяг від 20 бонусних балів та зареєструє і активує мінімум одного нового активного консультанта з особистим обсягом за період від 20 бонусних балів, в наступному періоді він може обрати собі в подарунок один із двох запропонованих, або ж це туалетна вода жіноча Роксолана, або природній сорбент Кітозан. Третій період співпраці, і наш консультант росте, розвивається, і його задача в третьому періоді співпраці зробити за період особистий обсяг від 35 балів. І в нього з'являється можливість в наступному періоді отримати свій подарунок – універсальний гель для очищення ванної кімнати. Або ж, якщо наш новий консультант у третьому періоді співпраці зробить свій обсяг від 50 бонусних балів і приведе мінімум одного активного новачка-консультанта з особистим обсягом від 20 балів, за період він зможе обрати для себе будь-який подарунок із запропонованих 3. Це може бути універсальний гель для очищення ванної кімнати, або денний крем з колагеном серії «Ікра», або ж це може бути мультифункціональний гель з муцином равлика. Обрати свій подарунок наш новий консультант зможе в замовленні наступного періоду. І четвертий крок співпраці. Умови четвертого кроку такі ж самі, як умови третього кроку. Якщо особистий обсяг складе від 35 бонусних балів, у наступному періоді новий консультант може забрати свій подарунок, і це зволожуючий пробіотичний крем для обличчя. Якщо ж наш новий консультант за період зробить особистий обсяг від 50 бонусних балів та приведе одного активного консультанта з особистим обсягом від 20 бонусних балів, то в нього з'являється можливість обрати собі один подарунок із 3 запропонованих. Це може бути зволожуючий пробіотичний крем для обличчя, або очищувальний гель для вмивання з ефектом вирівнювання тону обличчя, або ж омега-3 1000 мг. Звертаю вашу увагу, що реєструє і активує наш новий консультант тільки нових консультантів. І аналогічно, як в програмі для нових VIP-клієнтів, у програмі для нових консультантів також всі кроки йдуть послідовно. Тобто, не виконавши один із кроків, учасник припиняє участь у програмі. І це ще не все, бо в нашого нового консультанта є можливість взяти участь у програмі «Крок до зростання». І наш новий консультант може брати в ній участь, проходячи свої перші 4 кроки, або ж почати участь вже після проходження стартової програми.
Також тут хочу наголосити, що консультанти 2023 року, які йдуть по програмі «Реальні гроші», тобто це новачки періодів з 14 по 17 2023 року, які ще йдуть по програмі, мають можливість включитись в програму з другого кроку, тобто починаючи з рівня менеджер. І так переходимо до умов. Програма «Крок до зростання». Період дії програми з 1 по 9 періоди 2024 року. Період приєднання до програми з 1 по 8 періоди 2024 року. Хто є учасником програми? Це консультанти, які до першого періоду ніколи не були в статусах менеджер, молодший менеджер, менеджер, старший менеджер, керуючий менеджер, гранд-менеджер або вище. І переходимо до умов. В цій програмі ми пропонуємо умови для кожного із статусів, починаючи від молодшого менеджера до гранд-менеджера. Вийди вперше на статус, повтори такий або вищий статус в наступному періоді, зроби відрив від нижчостоящого консультанта в першій лінії з максимальним груповим оборотом. Для молодшого менеджера це 100 бонусних балів, для менеджера 200 бонусних балів, відрив старшого менеджера має бути 300 бонусних балів, керуючий менеджер 350 бонусних балів і відрив гранд-менеджера має становити 450 бонусних балів в обох періодах. Особистий обсяг учасника в обох періодах має бути від 20 бонусних балів. А також треба привести мінімум одного активного новачка-консультанта з особистим обсягом від 20 бонусних балів за період. Отже, наші умови – вийти вперше на статус від молодшого менеджера до гранд-менеджера, повторити його в наступному періоді, мати відповідний відрив, зробити свій особистий обсяг 20 балів та привести нового активного консультанта з обсягом від 20 бонусних балів. Ну і, звісно, отримати премію. Для молодшого менеджера премія складе 400 гривень, менеджер отримає 700 гривень, старший менеджер – 1000 гривень, керуючий менеджер – 1500 гривень і гранд-менеджер – 2500 гривень. Я наголошую на тому, що консультанти, які йдуть зараз по програмі «Реальні гроші», це новачки періодів з 14 по 17 період 23 року, вони ще йдуть по своїй програмі «Реальні гроші», підтверджують по ній статус молодшого менеджера, отримують бонус за цей статус у тій програмі, то програму «Крок до зростання» вони вступають, починаючи із рівня «Менеджер». Всі нові консультанти 2024 року і ті, хто раніше не виходили на статус молодшого менеджера, можуть стати учасником даної програми. Також звертаю вашу увагу, що новий консультант, виконуючи умови по стартовій програмі, може виконувати паралельно умови по програмі «Крок до зростання». А зараз пропоную подивитись відео, де я розказую, що таке відрив і як він рахується. А зараз давайте на прикладі розберемо, що ж таке відрив. У мене особистий обсяг 30 бонусних балів. Груповий оборот 290 бонусних балів. У мене є перша лінія. І такі групові обороти консультантів першої лінії. 30 балів, 60 балів – це групові обороти консультантів першої лінії. 90 балів, 20 балів та 60 балів. Згідно умов програми, відрив – це різниця між моїм груповим оборотом та максимальним груповим оборотом консультантів моєї першої лінії. Отже, шукаємо серед цих оборотів максимальний. Це 90. 90 бонусних балів – це груповий оборот консультанта моєї першої лінії максимальний. Отже, відрив буде становити
відрив буде становити мій груповий оборот, 290 бонусних балів мінус 90 бонусних балів. Таким чином, мій відрив від цього консультанта за умовами програми складає 200 бонусних балів. Отже, звертаю вашу увагу, один учасник може виконати умови кількох статусів та отримати премії за кожен з них. Причому, якщо новий менеджер у наступному періоді виходить на статус грант-менеджера з відривом 450 бонусних балів від нижчостоящого консультанта і потім ще раз підтверджує статус грант-менеджера з відповідним відривом та новачком, то він отримує бонуси за всі 4 статуси. Загальна сума бонусів у програмі «Крок до зростання» становить 6100 гривень. Вибір за вами, за скільки періодів забрати бонуси додаткові до винагороди по маркетинг-плану. Наступна наша програма – це програма «Панський клуб». Програма залишається без змін, тобто, щоб стати учасником даної програми, необхідно накопичити особистого обсягу 400 бонусних балів і тоді, виконуючи особистий обсяг за період не менше 110 бонусних балів, ви отримуєте додатковий відсоток від свого особистого обсягу. Ми внесли доповнення до цієї програми. Будьте в топ-3 та отримуйте подарунки кожного кварталу. Топ-3 у 3 категоріях. Топ-3 продавці серії «Оселя», топ-3 продавці догляду за обличчям та топ-3 продавців падів. За підсумками першого кварталу, наші пани, які увійшли в топ-3 однієї з категорій, отримують очищувальний гель для вмивання з ефектом вирівнювання тону обличчя та тонік для освітлення та рівного тону шкіри. Це все наші бестселери лінійки SkinLab, нашої люксової лінійки по догляду за шкірою. І це ще не все. Учасники, які 4 рази за 2024 рік були в одному з квартальних топ-3, отримують запрошення на бізнес-зустріч за підсумками 2024 року. Наших нових панів, а саме тих, хто сумарно накопичить 400 бонусних балів і приєднається до панського клубу у попередньому кварталі і отримує кешбек хоча б один раз за квартал, візьме участь у розіграші продукту «Джерелія». Розігруватись буде 3 подарунки між всіма новими учасниками програми. Програма винагороди продовжить свою дію у 2024 році. Ми будемо додавати нові челенджі, а ви активно приймайте участь і у програмі. Отже, друзі, підведемо підсумки. Програми компанії «Джерелія» у 2024 році. Це програма для новачків, стартова програма для консультантів «Лідерський старт», стартова програма для віп-клієнтів «Клієнтська вигода», програма «Крок до зростання», програма «ПАН», програма «Винагороди» та програма «Відкриті горизонти». Друзі, всім натхнення та енергії для досягнення нових висот. Нехай кожен крок буде кроком до успіху. З прекрасними новинами і суперкрутими програмами входимо в 2024 рік. Дякую, що ви з нами. А з вами була Анна Панежда. До зустрічі у новому році.